Історія з окупованого Криму. Фотовиставка з такою назвою відкрилась у Дніпрі. В експозиції роботи українських репортерів, які у 2014-2019 роках документували життя сімей політичних в'язнів на окупованому півострові. Вернісаж відвідала журналістка відкритого Ксенія Симоненко. Троє українських репортерів – Аліна Смутко, Тарас Ібрагімов та Альона Савчук – кілька років працювали в окупованому Криму та документували життя його мешканців, зокрема, кримських татар. Усім трьом за їхню роботу заборонили в'їзд до Криму. Аліні Смутко та Альоні Савчук – майже на 10 років, Тарасу Ібрагімову – аж на 35. Репортери об'єднали зусилля та перетворили зібрані у Криму матеріали на фотовиставку. Ми працювали здебільшого із сім'ями політв'язнів, із політичними процесами над кримськими татарами. По-перше, тому що це та група, яка найактивніше себе позиціонувала в Криму і найактивніше готова була розповідати про переслідування, які відбуваються з боку там проросійських і сил, і тих, хто перебіг з українських, там умовно СБУ і поліції, в російські лави. За словами репортерки, більшість кримських татар переслідуються за терористичними статтями. Російська влада не судить їх у Криму, а вивозить на територію Росії. Далі їхній слід зникає. Сам факт ув'язнення цивільного є воєнним злочином. Росія не хоче визнавати, що вона робить воєнні злочини, тому вона не віддає ніяких цивільних заручників і взагалі заперечує їх існування. Петро Вагівський – батько політв'язня. Його сина Валентина заарештували в Криму за статтею шпигунства та вивезли в Росію. Пан Петро розповів, що бути ув'язненим стало традицією в їхній сім'ї. Мій дід Гарбовський, Франц Кашперович, був заарештований радянською владою і розстріляний в 37-му році за контрреволюційну діяльність. Батько мій після Другої світової війни, учасник війни, між іншим, був заарештований в 50-му році і засуджений на 25 років як ворог народу. Тепер мій син також захоплений російською владою теперішньою і засуджений на 11 років за шпигунство. Як ми бачимо, що влада, форма влади в Москві міняється, а суті залишається одною і тією ж самою. Під вартою російська влада тримає і чоловіка Катерини Єсипенко. Вона є аналітикиною Кримської правозахисної групи. Розповіла, що її чоловіка Владислава затримала ФСБ під час службового відрядження у Сімферополі. Владислав отримав 5 років позбавлення волі. Наразі перебуває у Керченській колонії загального режиму. Тобто ці справи сфабриковані з самого початку, вони не розраховані на чесний їхній розгляд і вони не розраховані на те, щоб дати хоч один шанс стороні захисту, адвокатам виграти в цих справах, тому що ми знаємо, що ФСБ не має заднього ходу і якщо вже маховик такого переслідування застосовується до людини, то ця людина точно отримує вирок і точно поїде в колонію. Велика війна відчутно погіршила умови життя політв'язнів, кажуть родичі репресованих. Немає жодної комунікації, листування та дзвінки заборонені. Рідні переконані, говорити про політв'язнів важливо і потрібно. І про тих, хто був затриманий до повномасштабної війни, і після. З політичних мотивів на зараз у Криму ув'язано понад 150 осіб. Більшість із них – кримські татари. Викрадено 43 українських активістів. З них 11 осіб вважаються зниклими безвісти. Історії політв'язнів у фото можна побачити на першому поверсі торговельного комплексу «Мост-Сіті». Виставка «Історії з окупованого Криму» триватиме до 24 березня. Ксенія Симоненко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».